кого вы будете воевать? Против меня, против людей, которые сзади меня? Смешно! Ганьба вам! Просто гуляти. Так же точно пацанчики стояли, називалися ВВ. Так точно не бив, гранату кинував, не конкретно він, а люди. Ніхто не штурмував Верховну Раду. Отак поставили молодих, а Беркут такий намаханий хіхікав по боках. І так же було, і постать не давали там на Майдані, і стояли вони мерзли, повідморзали органи. Фотки, як я гуляю по Крещатику. Заради чого?